Перший же день війни чернівецькі підприємці не розгубилися, і кожний міг зробити, що може. В нас була офісна будівля, вона була незакінчена. Ми зрозуміли, що треба щось робити, бо поїхали люди, поїхали біженці через Чернівці транзитом на Порубне. Швиденько винесли меблі з готової офісної будівлі, завезли матраси, і вони до вечора були заповнені людьми. Зрозумівши, що цим ми не можемо допомогти великій кількості запитів, ми застелили тут ламінати, зізвонилися з людьми, які могли проспонсорувати опалення, зробили побілку, повісили світло, утворили ще один санвузол, і за неділю ми відкрили ще для 30 місць. Тут є туалет, умивальник. Для того, щоб людина з дороги, з якогось бомбосховища приїхала в Чернівці, перевела дух і далі вирішила, чи вона транзитом далі йдесь на Румунію, на Італію, чи вони будуть влаштовуватися в Чернівцях, для цього відкрили ось такий хостел. Символічно, Кошового 55 приймає 55 людей і готуємо до відкриття другий поверх на 25 місць. Сьогодні, дякувати Богу, приїхала з Румунії допомога, приїхав Андрій, знайшов нас в Фейсбуці, привіз 25 матрасів. Сюди має право звернутися по допомогу будь-яка людина, яка цього потребує. Тобто жінки, діти, чоловіки, навіть домашні улюбленці приймаємо, тому що тут не до комфорту, тут треба просто перебути, переночувати ніч в теплі, витягнути ноги, помитися, прийти до психологічної якоїсь допомоги місцеві, хто тут вже є, хто тут така транзитна історія. Один одному переказують, що краще в Чернівцях, де що знайти. Джуліо, президент асоціації, яка називається Slow Food, з міста Урбіно. Зразу 24 числа, як сталося ця біда з війною, вони організувалися і організували гуманітарний конвой з продуктами харчування та також лікарськими засобами і привезли сюди в Чернівці. Він закликає всіх італійців, які навіть будуть бачити це відео, приймати участь у допомозі чернівцям. Туди будуть з'їжджатися біженці, і тому це дуже важливо. Я такий ж біженець з Харкова, який приїхав сюди через 6 днів після початку війни. 4 дні ми прожили в метро та 2 дні ми добралися до Чернівців. Ось у такому стані був другий поверх. Це перший поверх. Він також буде перероблятися під прийом біженців. Ось тут були такі ж стіни, ми їх пофарбували. Це вже фарбували ті, хто живуть тут у хостелі більше 2-3 днів. Ми зібралися, як могли, допомагали, поки фізичною силою. Постелили ламінат, зробили стяжку, спостелили ламінат. Тут буде ванна кімната, тут буде тепло, тут буде сухо, тут провітрюється, тут краще, ніж в метро та в автівках ночувати. Живуть люди. Сьогодні було вільних місць майже 5. Все це було вже заповнене. Приїжджають люди з востоку України, з центру України. Ось тут ми дівчат привітали з 8 березня. Тут жили моя дружина, донька та наші друзі. Тут спав я та батько наших друзів. В Харкові що? Ми 4 доби жили в метро. У нас зачинялись так от гідрозатвори такі. Коли зайшли вже ДРГ до Харкова, нам їх відчиняли два рази на сутки, на 10 хвилин. І ось коли зранку відчинили, на 5-й день ми поїхали з Харкова. Що ми бачили, коли ми виїжджали, це роздовбані ці ДРГ. Шмітки валялися по всіх обочинах. Зараз ви вже самі бачите, що в Харкові моя квартира вже розбита, в неї немає вікон, газопровід також вже все, його немає. До мого будинку, на 9-му поверсі квартира. Батьки ще в Харкові, але я дуже-дуже сподіваюся, що ми їх звідти заберемо, що вони захочуть переїхати.